Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання. У Європі шуму наробив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, відомий своїми проросійськими настроями, поглядами і заявами. Фіцо, скажімо так, занервував через те, що Італія, італійський уряд вирішив забрати з території Словаччини систему ППО САМПТІ. Це дуже потужна система, її порівнюють часто за характеристиками з Петріотом. САМПТІ, як задекларовано, може збивати і балістичні ракети. І ось Фіцо обурений тим, що Італія виводить зі Словаччини цю свою систему ППО, а це спільного виробництва французько-італійського система. І заявили італійці, що ця система потрібна в іншому місці. Де саме, вони не уточнили, але можемо здогадатися, яка така країна в Європі зараз дуже потребує подібних систем ППО. Ну і раніше президент Зеленський, можливо, натякаючи саме на САМПТІ, кількома місяцями раніше заявляв, що 2 такі установки в Україну прибули, 2 такі системи. Зараз, коли ми говоримо про збиті російські винищувачі, то хто його знає, чим саме збивають ці винищувачі-бомбардувальники, чи Петріотами, чи САМПТІ, чи іншими установками. Ну, але от, власне, Словаччина позбудеться однієї такої установки. Фіцо тим не задоволений. Він каже, що отримав повідомлення від італійського уряду про те, що система ППО, надана раніше італійцями в оренду на рік словакам, буде виведена з території Словаччини, бо вона потрібна в іншому місці. За словами Фіцо, в такому випадку без захисту залишаються стратегічні об'єкти, зокрема атомна електростанція на території Словаччини. Ну і також він нагадав, що попередній уряд подарував в лапках Україні працюючу російську систему ППО С-300. Ну і словаки якраз за умовами цієї передачі С-300 отримали на деякий час в користування систему САМПТІ. Потім у нас деякий час були системи Петріот американські, нагадав Фіцо, але згодом і вони пішли, а тепер йдуть італійці. І власне, Фіцо з цього приводу дуже сильно стурбований. Хоча ми розуміємо, що якщо враховувати погляди Фіцо, його заяви абсолютно проросійські, з критикою українського уряду, з просто таки вигадками і пропагандистськими заявами про якийсь розгул нацизму в Україні і так далі, то ми розуміємо, що загалом Фіцо нічого бояться російських ракет. Його у Москві розглядають як свою маріонетку, свого, скажімо так, молодшого компаньйона, агента свого, ймовірно, так можна назвати, в Кремлі його розглядають, агента у Європі. І те, що Фіцо за останнім часом і далі продовжує хвалити Кремль, хвалити, зокрема, свого міністра закордонних справ Бланера, який нещодавно зустрічався з Лавровим в Туреччині, або ж інші заяви робити саме на користь російської пропаганди, то все це свідчить про те, що у нього з Москвою зберігаються доволі тісні відносини, і боятися, повторимось, російських ракет Роберту Фіцо немає жодних причин. Саме тому, зробивши логічні висновки, італійці вирішили забрати систему САМПТІ словацької території, де вона просто простоює, а так буде використовуватися в іншому місці, де вона більше потрібна. Ну, загалом, зараз Європу просто таки сотрясають різноманітні скандали, пов'язані із російським впливом. Ще одна історія у нас розвивається, як ми знаємо, у Німеччині. Там міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус відреагував публічно на злив розмови високопоставлених німецьких офіцерів про ракети «Таурус» для України. Пісторіус звинуватив Росію в інформаційній війні після публікації російськими пропагандистами запису розмови німецьких військових, і це вперше Пісторіус цю ситуацію прокоментував, хоча навколо неї, скажімо так, бурхливі емоції з'являються вже і реакції декілька днів. Почалося все з публікації Маргарити Сіманян, пропагандистки Кремля, ну і от уже міністр оборони прокоментував. ФРН цю ситуацію назвав публікацію цього аудіозапису, на якому німецькі військові обговорюють можливе постачання далекобійних крилатих ракет «Таурус» в Україну і їхнього застосування проти різних цілей, включаючи так званий міст на Сході, ймовірно, йдеться про Керченський міст. Частиною інформаційної війни, це назвав Пісторіус, це набагато більше, ніж просто перехоплення і публікація розмови. Це частина інформаційної війни, яку веде Путін. Ось так прозвучала заява з боку міністра
міністра оборони Німеччини. От учора, власне, з'явилися ці його слова, ці його коментарі. Він назвав це гібридною дезінформаційною атакою і спробою розділити Німеччину, підірвати нашу єдність. Очевидно, росіяни розраховують на те, що зараз зросте ця риторика, кількість заяв проти надання Таурусів Україні, поки канцлер Шольц сумнівається і заперечує можливість такої передачі. Росіянам потрібно знайти якнайбільше аргументів, аби цю позицію Шольца підсилити, забетонувати, аби він раптом не передумав, тому що суспільна опінія, суспільна думка і думка навіть депутатів Бундестагу, в тому числі коаліції провладної, в яку входить партія Шольца, вона інша, вона якраз за те, аби Україні Тауруси передавати.